Зараз ми будемо робити об'ємні вишеньки. Для цього нам потрібен червоний та зелений кольоровий папір. Зелений може бути двох відтінків, тому що один я взяла як картон основу, а інший для листочків і стебельця. Для вишеньок нам потрібно зробити багато ось таких кружечків. Я їх зробила за допомогою стакана, обвела олівчиком декілька разів і вирізала. Ось готові заготовочки у мене вже є. Далі нам потрібно їх зігнути навпіл. Далі згинаю свої заготовочки ось так, кружечки, навпіл. І усі свої заготовочки роблю так само, усі кружечки. Далі мені потрібно буде їх склеїти таким чином, щоб тільки одна сторона була склеєна. Бачите? Ось така об'ємна кулька. На цю сторону намащую клею і другу прикладаю зверху. Потім на цю вільну намащую клею. І ось цю прикладаю. Таким чином у мене буде півсфера. Акуратненько. Коли все готово, бачите? Треба його стиснути, рівненько порівняти. Так, і коли ось тут вже буде готово, намастити клеєм тут, і приклеїти наші вишеньки на картон основу. Я заздалегідь вже вирізала стебельце. Одне і друге. Листочки зеленого салатового паперу вирізала і прикрасила олівцем. Просто взяла і намалювала. Далі, коли наші дві вишеньки будуть готові, я їх ось тут намащую клеєм, приклею, і вони в мене будуть ось такі об'ємні. Мої вишеньки готові, надіюся, ваші також. За цією самою схемою можна робити яблучки, грушечки та інші фрукти. Ось такі вийшли в мене вишеньки. Робіть свої роботи, надсилайте фотографії, як у вас вийшлося.